Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр», в ефірі «Тема». Для вас працюють Володимир Гординський та Оксана Афіновська, перекладаю на мову жестів. Сьогодні ми знову будемо говорити про реформу, але якщо минулого тижня говорили про медичну, то цього разу про житлову або комунальну, чи житлово-комунальному у Хмельницькому більше не буде житлово-експлуатаційних контор, які ми вже звикли абревіатуру називати ЖЕКи. Замість них будуть муніципальні управляючі компанії або, правильно казати, управляючі муніципальні компанії, тому що так вони будуть звучати УМКи, а якби були муніципально управляючі компанії, називалися би МУКи. Ось, тож будемо говорити про цю реформу. Можливо, неправильно називати її реформою, але будь-які зміни – це все ж таки реформа, і змінюється житлова сфера в місті Хмельницькому. Я представлю наших гостей в студії. Це Василь Новачок, начальник управління житлово-комунального господарства міста Хмельницького, та Богдан Малінський, керівник громадської організації Рада голів ОСББ міста Хмельницького. І нагадаю усім, телефон нашій студії 619060. І перше запитання, мабуть, до Василя Пилиповича. То ЖЕКи, вони ще є чи вже їх немає? ЖЕКи, вони ще є. Але їх не буде, так? ЖЕКи, вони вічні, ЖЕКи, вони будуть. Ситуація така, що ми не ліквідовували ЖЕКи. Ми їх перейменували, внісши їм в статути таку послугу, як управління. Тому що оскільки прийнято рішення 25 травня про те, що в місті Хмельницькому буде проведений конкурс з управителя багатоквартирним будинком, для того, щоб наші муніципальні компанії могли взяти в ньому участь, потрібно внести зміни в статут. Ми не знаємо, чи в результаті конкурсу, який буде відбуватися, діючі ЖЕКи або управляючі компанії, які вони будуть називатися, коли внесуть певні вже повністю зміни в статути свої, чи якісь приватні компанії з міста Хмельницького, чи якісь, можливо, компанії з інших міст України, чи, можливо, навіть закордонні компанії. Але для того, щоб наші компанії мали можливість прийняти участь, для того були внесені зміни і перейменовані. Незалежно від того, чи ЖЕК програє, чи ЖЕК виграє, сама його структура буде існувати і надалі. Тобто, якщо певні мешканці наші думають, що буде конкурс десь, чи то в серпні, чи то в жовтні, неважливо там по терміну, ЖЕК ліквідують, і я нікому нічого платити не буду. Навіть якщо ЖЕК програє, в нього залишаться діючі там борги, у кого 2 мільйони, у кого 1,5, ніхто його не зліквідує, він буде судитися до останнього, доки не забере всі свої кошти, а потім, можливо, буде займатися чимось іншим, навіть будівництвом. Так? Стосовно самої реформи, хотів би сказати, що на цьому реформа не закінчується, що перейменували і нібито щось змінилося. Суть всієї реформи – це створити ринок. Створити ринок обслуговування житла. На сьогоднішній день його немає. Є будинки, які закріплені за сімома ЖЕКами у місті Хмельницькому, і їх завжди обслуговували вони на протязі багатьох років. Ніякої конкуренції немає. Ніхто не прийде, не скаже, що давай я буду обслуговувати дешевше, раніше. Тепер на конкурсі може прийти будь-яка компанія, яка має певний досвід, яка має певний персонал, дати нижчу ціну, ніж ЖЕК, і виграти. Тобто, до пана Богдана запитання все ж таки. От через такі зміни, так, змінюється, чи навпаки з'являється ринок комунальних послуг, будемо його так називати, можливо, чи відкриваються нові можливості для ОСББ? Можливо, створення нових ОСББ? Можливо, діючі десь можуть собі, хтось інші будинки приєднатися до діючих ОСББ? Зокрема, для ОСББ не відкривається. Чому? Пояснюю. Тому що ОСББ – це об'єднання, яке спеціально створюється для того, для обслуговування свого будинку. Тобто, ОСББ, якщо будинок попав під управляючу компанію або пройшов через конкурс, в цьому будинку це не значить, що в ньому не можна створити ОСББ. Є в законі виписана процедура, як то робиться, за 2 місяці повідомляється управителя і можна відмовитися від і тоді створити ОСББ. Але ОСББ, не зовсім люди розуміють, думають, що ОСББ це якби якась така організація, конкурент ЖЕКу або управляючої компанії. Ні, це ОСББ – це організація, яка створюється для обслуговування свого майна, тобі ж будинку, багатоквартирного будинку. Зараз ці багатоквартирні будинки обслуговують ЖЕКи.
Так, тобто виходить, якщо так. Будинок йде від ЖЕКу, ну, створює ОСББ, він йде від ЖЕКу, і ЖЕК, чи вже там управляюча компанія, вона втрачає певні кошти. Ні? Ну, правильно чи Володимир, не правильно? Володимир, дивіться, ну, будинок, він як іде від ЖЕКу? З ЖЕКу управляють зараз будинками через те, що так склалося, через те, що люди не самоорганізувалися. Тобто це ЖЕКи, це спадок від з радянських часів. Якщо по-правильному, тобто мало бути як, люди приватизували свою квартиру, так, свої квартири, так. Вони стали власниками, окрім квартири, вони ще стали співвласниками усього будинку. Тобто не так, що квартира моя, а під'їзд – це міської ради там чи ЖЕКу. Так? І вони мали передати, якщо по-правильному, це ще до дії закону 417-го, вони мали зібрати згоду, 100% згоду про передачу на управління будинку ЖЕКу чи на баланс. Так? Оце було би правильно. А так просто нічого не робилося зараз. Зараз проводиться конкурс для того, щоб війти в рамки закону. Тобто виписана процедура. Тобто цей конкурс, про який ми сьогодні і говоримо, конкурс, так? Ми говоримо. Тобто люди, якщо не самоорганізувалися на протязі терміну, там був термін, ну як не термін, там в першій редакції закону був термін, там до 1 липня 16-го року, але за місяць, десь приблизно за місяць, були внесені поправки, в яких, як зазначив законодавець, що будинки обслуговуються ЖЕКами до того моменту, поки не буде проведений конкурс, або не буде, або не самовизначиться люди, чи ОСББ, чи обрання іншого управителя. Тобто так. Тобто люди, якщо вони не проявили ініціативи, не організувалися, значить якось потрібно далі законно діяти і створюється, проводиться конкурс і призначається управитель. Відповідно, це якщо муніципальні управляючі компанії запропонують кращу ціну, кращі умови, вони будуть призначені як управителі, так? Василь Пилипович, конкурсна комісія. Можете назвати, хто до неї входить і хто її обирав? Конкурсну комісію затвердив виконавчий комітет Хмельницької міської ради. До нього входять депутати міської ради, до нього входить представник громадськості Богдан Малінський, до нього входять чиновники УЖКГ і заступник міського голови профільний з комунальних питань. Тобто там скільки людей всього? Можете сказати приблизно? 10, 12? Здається, 9. 9, так? Тобто оці люди будуть вирішувати в подальшому, ну коли взагалі конкурс може бути? Дивіться, по конкурсу насправді є два варіанти проведення конкурсу, і оскільки зараз затверджена сама конкурсна комісія, вона має визначити лоти конкурсу і час, коли воно буде проводитись. Так? І тут є два варіанти. Або ЖЕКи йдуть з діючим тарифом, і ми можемо оголошувати конкурс вже. Але ситуація така, що тариф ЖЕКів прийнятий в 2013 році, і вони дуже низькі. І але вони були відкориговані. Вони були відкориговані на дві складових, на електроенергію і на і зарплату. На мінімальну зарплату. А матеріали так. І все інше, і навіть об'єми, тому що тоді така була політична воля, що тариф має мати там певний розмір. Так? Так. І дуже часто різалися об'єми прибудинкових територій, які є насправді, покрівлі, які є насправді, щоб попасти там в певний тариф, який сказали. Так? Тому ЖЕКи, якщо підуть зараз, а потім, грубо кажучи, через півроку, через рік скажуть, що ми створюємо новий тариф, бо це не економічно ефективний, то буде не зовсім правильно. Тому ми швидше за все дамо ЖЕКам час для того, щоб вони порахували новий тариф. Цей самий час ми, звичайно, даємо і іншим можливим учасникам. От, і вони йдуть на конкурс вже з новими тарифами, і який буде найнижчий і найцікавіший, з тим тарифом ми, з тим управляючою компанією ми підпишемо договір. Але слід розуміти про те, що якщо мешканці за цей час, навіть до визначення управителя, зберуться, і 75% мешканців оберуть собі якогось іншого управителя,
або діючого, який в них є, скажуть, ні, нам нічого не треба міняти, нам це підходить, або якогось іншого. Або... Що означає діючий, який є? Ну, діючий тобто, – це жак. Так? І ну, чому ні? Можливо, комусь подобається, так? А можливо, хтось знайде приватника. От, принесуть копію протоколу зборів управителю і виконавчий комітет міської ради, то по цьому будинку конкурсу не буде. Після, навіть якщо відбувся конкурс, так, і хтось виграв, і після цього мешканці так само вирішили, що нам не підходить цей управитель, ми хочемо іншого, який виграв в іншій частині міста, і той управитель не заперечує щодо обслуговування і може з ними підписати договір. Так само 75% мешканців збирають і вирішують, що буде нам керувати, управляти і робити ремонт інша компанія і підписують договір з цією компанією. Тобто не буде такого, що якось в 17-му році зібралось кілька чиновників, призначили управителя і пожиттєво він залишився. А чи не буде так, що 75% мешканців певного будинку так, ну, мають зібрати і сказати, нам добре з цим ЖЕКом, ми нічого не хочемо змінювати? Чи не станеться так, що, я не знаю, там 50%, а можливо всі 100% будинків, які зараз обслуговуються ЖЕКами, в них знайдуться 75% мешканців? Ну, які скажуть, що ми хочемо залишатися ЖЕКом. І то було би і потім з тих 75, які скажуть, що ми хочемо залишатися, десь потім пізніше, відсотків 50, випадково дізнається, що там стояв їхній підпис на протоколі зборів чи в чомусь. Ну, це вже підробка документів, це вже кримінальна відповідальність. І тут я особисто не можу вам сказати, там, чи буде хтось щось підробляти, чи не буде. Факт в тому, що... Я чого веду? Чи не роки... буде влада просувати якраз свої муніципальні управлінські компанії, тобто ЖЕКи, щоб вони ну, залишили? Схожу ситуацію пішли у Вінниці. Так. У Вінниці на протязі вже півтора роки похідні групи з УЖКГ і з ЖЕКів ходять по будинках, роблять збори і визначаються з управителем ЖЕКу і якби консервують та система, яка... Так, передвиборча агітація, коли така, голосу за нас, так і це. Так, консервують та систему, ту систему, яка склалася. Я не бачу в цьому сенсу, не думаю, що то розумно. Я би хотів бачити... у місті Хмельницькому повноцінний ринок надання послуг з обслуговування житла. От, і категорично проти тієї формальності, категорично проти того, що деякі керівники ЖЕКів, які бояться втратити свою роботу, там починають запускати черв'ячка, що там наше вам то ОСББ, воно погано, ні в якому випадку не йдіть на те, бо вас там лишать голими і босами, то жорстко присікаю, сподіваюся, що конкурс вийде найбільш прозорий і закликаю ще раз і ще раз ті компанії, які мають досвід і які можуть інвестувати в техніку і в житло, йти до цього бізнесу, заробляти гроші, приносити задоволення мешканцям, якщо не будуть надавати якісну послугу. Ну, окрім того, якщо дозволите, ще продовжу. Що стосується, чи погано ОСББ, чи добре. Також кілька хвилинок. Міфів є багато. Кілька хвилинок, так? Так, будь ласка. Чому ОСББ погано з точки зору мешканців? Так? Якщо створимо ОСББ, то нам міська рада більше не буде робити покрівель, дахів, водопроводів і всього іншого. Справа в тому, що для того, щоб попрощатися з цим міфом, зараз управління житлово-комунального господарства підготувало програму співфінансування капітального ремонту житла в багатоквартирних будинках. Що то означає? Що вже з 2018 року міська рада не витрачатиме коштів на ремонт багатоповерхового житлового будинку в 100% обсязі, як це було зазвичай. Тобто в програмі йдеться чітко, що якщо ви хочете зробити якісь поліпшення капітальні, а ще раз наголошую всім мешканцям, що в ЖЕК ви платите у тарифі тільки поточний ремонт, експлуатацію і поточні витрати, тобто електроенергія, там ліфти, те, що ви користуєтесь кожен день, і поточний ремонт. Капітального ремонту немає. І постанова 801 про формування тарифу забороняє включати капітальні видатки. От. І тому мешканці мають розуміти, що вони хочуть зробити покрівлю, вони роблять збори, визначаються, що вони хочуть зробити покрівлю, дають протокол намірів, визначається між управлінням житлово-комунального господарства і ними, який це має бути відсоток співфінансування, а він буде закладений у програмі, яка, я сподіваюся, буде прийнята на липневій сесії. І мешканці в результаті бачать, скільки їм треба заплатити з кожної квартири за ті зміни.
І тут не буде різниці, чи це будинок ЖБК, чи це будинок ОСББ, чи це будинок, який поки що є на балансі міської ради. Ну, бо доволі таки смішно, що 90% житлового фонду приватизовані, але покрівлю має робити міська рада. То ми тут ділимо мешканців на якихось другосортних і першосортних. ОСБ собі створили, мають свої проблеми, мають свій будинок. Це такий самий будинок людям. Тобто я думаю, що це ще раз посприяє мешканців до того, щоб вони створювали такі ОСБ, не боячись того, що вони щось десь втратять. Пане Богдане, на рахунок там голі босі в ОСББ, якщо строїти ОСББ, голі босі, так? Знову ж таки, говоримо про міфи, ну я не знаю, можливо міф. Кажуть, що от мешканці, які там мешкають в хрущовках, їм не вигідно створювати, бо це потім у підсумку їм буде дуже дорого платити, ну, бо це ж по суті все. От зараз там сплачують, там, ну я не знаю, в середньому, здається, 2 гривні, так, у нас гривні, за квадратний так, метр ЖЕКам сплачують. В ОСББ, можливо, хто в хрущовках, доведеться сплачувати 5 гривень. Так, чи є, ну, це я факт, чи не я факт? Я зрозумів, так, дякую, Володимир. Я не буду говорити там, що створити ОСББ і зразу буде у вас дуже все гарно і красиво, так. Я думаю, що якщо створять ОСББ люди, то не будуть більше платити, чим зараз чим в теперішні ЖЕКи при теперішньому тарифу, да, якщо за виконання тих самих робіт. Більше. Я в цьому більше не будуть. Не будуть. Угу. А то й менше буде. Якщо люди хочуть, звісно, провести там капітальний ремонт покрівлі, чи ще там, чи ліфта, чи ще чогось, то Василь Пилипович озвучив ситуацію. Угу. Тобто, та співфінансування. Так, по співфінансуванню. Ну, це буде для всіх однаково, так? Тобто, немає різниці. Моя позиція, я давно її доносив до всіх, що не можуть люди, які самоорганізувалися, взяли управління будинку в свої руки, бути гіршими в очах влади, да, чим ті, які нічого не роблять. Абсолютно. Вони ж такі самі мешканці міста Хмельницького. Так, дякую, в нас є дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло, доброго дня. Добрий вечір. Хочу до вас, по-перше, на прийом до товариша Новака попасти, Новачка. І ще таке питання. Ми з Зарічанської 40 зверталися в наш ЖЕК. У нас в 2007 році був буцімто початий ремонт будинку, маршевих сходинок. Трошечки почали цей ремонт, побілили, потім почали красити. Але так як у 2010 році міняли ліфти, все це наново розрушили, бо міняли ліфт нас. Після того, скільки я зверталася в ЖЕК, щоб доробили той ремонт, так і той ремонт, а ось і нині там. Писала я звернення 19 числа 4 місяця 17-го, ні, то ще раніше ще я писала, десь осінню, в ЖО до товариша Колєснікова, щоб вони нам доробили все-таки той ремонт, бо з 84-го року ще ні разу той ремонт до толку не робився в нашому будинку. І прийшла така відповідь, що ремонт під'їзду в перспективному плані проводився у 2007 році, так що нам і не світить той ремонт більше. І ми, як у розбитого корита, понімаєте, так і сходинки ті, все це в гадюшнику такому сидимо. Добре, я вам дякую. Я дякую, ви почули ваше запитання, я думаю, що зараз... На поверхах хоча б нам поставили, бо справа в тому, що в нас великі кошти йдуть на електроенергію. В нас немає денного світла взагалі в будинку, тому що в нас так побудований інтересно будинок, що все світиться цілий день, хоча б виключателі якісь ставити, чи якісь світлодіоди поставити. Нічого нам на це питання немає, нічого, ніякої відповіді. Добре, дякую вам за запитання, пане Василько. Як до вас можна потрапити на прийом? Жінка запитала. Раз в місяць у мене прийом в СНАПі. Завтра буде прийом, але міський голова відправляє відрядження. Угу. От. Але в будь-який день з 9 години ранку управління житлового комунального господарства Проскурівська 1 в порядку живої черги. Я дуже багато на виїзді, але коли є люди під кабінетом, я завжди людей приймаю і
з цим ніколи проблем не було. Ну, і, власне, по будинку ця ситуація, то, мабуть, треба все ж таки вивчити, а ні, не... можу все розказати по ситуації. Ну, якщо коротенько, бо не хочеться перетворювати наш прямий ефір на прийом громадян Василя Новачка. Так, дуже коротенько. Справа в тому, по самій організації ЖАО, так? Так. ЖАО – то є приватний ЖЕК, який обслуговує будинки кооперативні, які люди будували за свої кошти. І будь-якого впливу на цю приватну компанію міська рада не може мати, тому що тут є вже спільна робота між мешканцем і замовником і приватною структурою. Мешканці можуть в будь-який момент, якщо не надає гідної тої послуги, яка є, зібратися, вибрати іншу управляючу компанію, інакшим чином тут не посприяєш. Тобто, по суті, так, як те, що ми сьогодні, те, що про що ми почали, і говоримо. Так, просто зараз є в людей реальний важіль. Але от про ремонт в під'їзді дуже слушне от, зауваження, мабуть, так? Бо у мене є так само ну, таке запитання. От дивіться, моделюємо ситуацію. Я багато років сплачував за послуги ЖЕКу, які мав би в моєму під'їзді зробити ремонт, бо це ну, поточний ремонт, так ми говоримо. Ну, в цьому році я не дочекався, казали, можливо, в наступному. Тепер ЖЕКу, як такого немає, його переназвали. Грошей на ремонт, мабуть, також немає. От, то як бути? Або прийде інша компанія. Тобто, але ж я платив, сподіваючись все ж таки, що вони зроблять цей ремонт. Насправді, якщо то переможе управляюча комунальна компанія, то ніхто за вас не забуде і обіцянки виконає, так? Так. Якщо дійсно переможе якась інша компанія, то важко сказати, де вони будуть робити в першу чергу, де в другу чергу. Але хотілося б також, щоб люди зрозуміли, що ЖЕК – це такий собі був прообраз сучасного пенсійного фонду нашого. Тобто гроші там ніколи не акумулювалися, що от, вони назбиралися, розвалили і забрали. Тут така сама ситуація, як в пенсійному фонді. Поки ти працюєш, ти платиш, але воно тобі не залишається, воно йде іншим пенсіонерам. То ти вийдеш на пенсію, якщо хтось буде працювати, то ти отримаєш пенсію. Тут така сама ситуація. Тобто по 7 копійок з квадратного метра воно йшло, але вони не акумулювалися, вони пішли на інший будинок. Потім з того іншого будинку мали би вернутися на ваш будинок. Тут вже... Я зрозумів. Ну і, до речі, от, знову ж таки, по... в одному з ваших інтерв'ю почув таке, що ви говорили, що ті мешканці, які мають борги перед ЖЕКами, все одно мають їх сплатити, незалежно від того, хто потім буде обслуговувати. Да? То в мене таке питання, що буде, якщо не сплатять вони і перейдуть до іншого управителя? І що буде, точніше, куди ці гроші потім підуть, якщо вони все ж таки сплатять за це? Вони залишаються в управлінській компанії? Чи... Ну, якщо вони сплатять, то це є сплачені борги за послуги, які вже надані. Тобто світло у вас світилось в під'їзді, ліфти їздили, двірник прибирав. Якщо ви не сплатите, ЖЕК має право подавати на вас суд і стягувати їх в судовому порядку. Тобто обрали собі іншого управителя, так, але ЖЕК... попередні борги, чи... він, вже, він з вас буде, називати... буде стягувати. Тим більше, якщо зараз за ЖЕКом 2 мільйони гривень, то немає сенсу закривати компанію, яка має такий інвестиційний багаж. Я зрозумів. У нас ще один дзвіночок. Ще один момент. Так, будь ласка, так. Давайте і тоді прийдемо. А якщо навпаки? Ну, тобто, от люди вимагають, що, ну, точніше, я прекрасно розумію ситуацію, але потрібно, мабуть, людям пояснювати, що люди очікують все ж таки тих ремонтів, які будуть, так. які так. платили і які мають проводити. Слід сказати, що, мабуть, цих ремонтів то й не буде. Того, що не було ж закладено в тариф, не було закладено це капітальних ремонтів. Ну, капітальних так, а поточні, поточні то я тому... думаю, що вони вже виконані чи ні. Ну, якби. Ну, якщо не були виконані, поняття, я так розумію. Да, поняття поточного ремонту доволі таки буває широке. Да? Тобто навіть в різних містах по-різному це тлумачить. Якщо я спілкуючись з мешканцями Франківська, Луцька, так, точніше не з мешканцями, а керівниками департаментів управлінь, вони переконують про те, що поточний ремонт під'їзду, то є 3 квадратних метра, які в разі якихось робіт, вони там зроблені. Угу. А якщо фарбуються всі стіни, то є капітальний ремонт, і вони його не роблять. Ну, у нашому кожен місці, трактує да, так, як йому вигідно. Місці, да, у нашому місці ми і наші ЖЕКи виконуємо, намагаємося раз в 7 років ці ремонти робити. Добре, дякую. Давайте все ж таки послухаємо запитання чи дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Шановна студія, добрий вечір ще раз. Скажи, будь ласка, коли в нас були ЖЕКи, і на сьогоднішній день ще є ЖЕК, наприклад, це ми жильці домоуправління відносимося до номер 2 в Раково, в нас є пільговики.
звісно, згідно пільги, сплачуємо 50%, 25% партплату. Якщо в нас буде ОСББ, чого люди зараз не хочуть, наскільки це законодавчо встановлено, що пенсіонери або військові там пенсіонери будуть сплачувати також якісь пільги? Ну, до речі, дякуємо за запитання. Да, так. Насправді, оце ще один міф, да, який поширений серед людей. ОСББ, якщо ви створюєте ОСББ, всі пільги і субсидії так само нараховуються. Так само нараховується. Єдине, да, є зараз проблеми зі сторони держави, це не зі сторони ОСББ. Ну, держава не повертає в ОСББ, не повертає, або невчасно, да, повертає та, ті гроші, так само, це вже проблема ОСББ. Так само, як і в ЖЕКах зараз, так само і в ОСББ. Тобто, в ОСББ, якби, виконали певні роботи, відповідно, є так само, є субсидіарники, є пільговики, яким нараховуються і пільги, і субсидія, і, відповідно, вони сплачують ту свою обов'язкову частину так само, як і в ЖЕКу, так само і в ОСББ. Тобто, нікуди воно не пропадає, щоб, ну, це, так воно є. Я зрозумів. Тільки це, виходить, ну, в принципі, проблема ОСББ самого потім, якщо, умовно кажучи, порахували, нам потрібно на місяць з будинку зібрати 100 гривень. Ну, я умовно так, щоб великими сумами не говорити. Так. Але є там 50 мешканців, ну, це які 100% платять, а є 50 мешканців, які 50%, так? І виходить, у підсумку будинок не отримує не 100 гривень, а менше, а решту там, скільки там, 50%, там ще 25 має держава, так, доплатити. Так. Але держава затримує, або невчасно... як правило, дуже, дуже добре, якщо це на протязі 2 місяці повертається, ну, якщо не виникає цієї заборгованості більше 2 місяців. Як правило, це може бути в опалювальний період і більше. Є такі проблеми, ну, да. І це навіть це не проблеми ОСББ, а це дійсно проблеми вже того ж самого субсидіарника і пільговика. Того, що, ну, ОСББ – це організація, яка не має на меті отримання якогось прибутку. Це об'єднання, створене для управління свого ж майна. Тобто, ну, як взагалі кошти ті, що збираються, ну, як розподіляються кошти, да, ми собі вирішуємо, складаємо річний кошторис. Ну, ви самі собі встановлюєте квартплату. Що, так? Не квартплату, у нас є річний кошторис, так. А в залежності від того вже формуються внески на утримання будинку і прибудинкової території. Тобто не квартплата, не тариф, внески. Ну, бо у вас немає квартплати, так, в ОСББ. Саме у вас це називається внески. Тобто логіка яка? Ми собі вирішили... Порахували, скільки нам треба зібрати гроші і заплатити. Зібрати гроші і заплатити. Не навпаки, а отак має бути. Да, робиться там якби оперативно-ремонтний резервний фонд, який покриває ті непередбачувані касові розриви, да? Ну, якщо можна так коректно виразитися. Оскільки не завжди люди вчасно здають і не завжди вчасно держава повертає, а разом з тим двірник, який є найманим працівником, він не буде чекати, йому треба ж заплатити. Да, і якщо вчасно не заплатити йому зарплати, це якби за собою тягне певні штрафи, сконтролюють зі сторони. Виходить те саме, що і в ЖЕКах, ті самі проблеми. Так, єдине, що немає складової прибутку, так? І люди якби визначають долю свого майна самі. Ну, та і якби в ЖЕКах теж вони цим механізмом не користуються. Якби в ОСББ трошки по-іншому. В ОСББ немає прибутку, а і в ЖЕКах, якщо я так розумію, також немає прибутку. Ну чому? Якщо управитель одна з складових... В сьогоднішньому тарифі немає. Ну, якщо ми говоримо про призначення управителя, управитель не прийде на ринок, як це щоб працювати не в нуль або в збиток. Тобто він буде передбачений прибуток. Чітка складова винагорода управителю. То можна припустити, що тарифи підвищаться? Звичайно. Звичайно. Наскільки вони підвищаться, це відрегулює ринок. Тут зараз дуже просто, не залежить це ні від якого чиновника. Ринок створить собі ціну. Тобто, якщо буде заробіток, відповідно, буде дуже багато бажаючих його заробити. Якщо тариф буде збитковий, то нікому він не буде потрібен. Тобто, і тоді що буде?
Тоді буде просто залишитися. Ні, а тариф не буде збитковий, тому що кожна організація піде з тарифом, який йому буде давати прибуток, і виграє той тариф, який буде найнижчий. Але ж він не може бути збитковий. Я зрозумів. На конкурс виходить одна муніципальна управляюча, так, правильно, муніципальна компанія. З економічно обґрунтованим, навіть якщо одна, вона все одно виходить з економічно обґрунтованим тарифом. І вона перемагає. Відповідно, більше немає. Може бути один учасник? Може. Вона перемагає. З підвищеним тарифом вже, ну, сьогодні, до прикладу, в неї середня ціна за квадратний метр 2 гривні, так, комунальні послуги, виходить з 5 гривнями і перемагає. Саме так. І що кажуть люди, які... Організовуйтесь, створюйте ОСББ роблять і визначайте. Роблять збори, визначають або іншу управляючу компанію, яка дешевше їх буде обслуговувати, або створюють ОСББ. Тобто, але якщо буде 5 гривень, яке буде вигідно комунальній конторі якийсь управляючий, так, то, мабуть, воно буде вигідно ще 10 якимось маленьким компаніям, які скажуть, ми теж за 5 гривень будемо, ще краще будемо обслуговувати. Це і є суть ринку. Але ж пропозиції будуть, я так розумію, як на будь-якому конкурсі відкриватися, ніхто ціни не буде знати. Ніхто не буде знати ціни. Тобто це лише під час конкурсу так, вже буде відома ціна. Так, так. Ось я зрозумів. Ну і ще вже про це говорили, що управляючі компанії не матимуть територіального закріплення, так? Тобто, ну, маю на увазі, компанія із Ракова може обслуговувати будинок в центрі, до прикладу. Якщо так? дозволите поправочку, так. Так, яку я не сказав, доволі таки важлива. Наше військове містечко, як звикли називати Раково, так. Так, не є у власності міської ради. Так. Ті будинки всі на балансі Міністерства оборони. Так. І тому міська рада не оголошує конкурс на раківські будинки. Тобто в Раково для того поки підстав. Що нічого не зміниться. Нічого не зміниться. Поки ці будинки Міністерство оборони не передасть, місту. Місту. Ну, а, до речі, ж про це говорили вже і на раз, і начебто багато раз говорили, але, ну, наскільки мені відомо, що Міністерство оборони хоче передати певні неліквідні речі, а те, на чому вони заробляють, вони передавати не хочуть. А я перепрошую, така дискусія виникла. Так. А це що там, будинки повністю належать Міністерству оборони, там немає приватизованих квартир? Є приватизовані квартири. То як же ж вони можуть належати Міністерству оборони? Ну, така... Дивимося... Там, можливо, то що на землі вони стоять? І на землі чи... Міністерство оборони стоять. Тобто, хіба там... люди не можуть там створити ОСББ? Ну, якщо навіть одна квартира приватизована, це вже будинок у спільній власності. Якщо належить там якась кількість квартир, ну, умовно кажучи, да, в будинку є 90 приватизованих квартир і 10 квартир не приватизованих, значить, міністерство, ну, а 10 квартир належить Міністерству оборони. Значить, в такому будинку Міністерство оборони є таким самим співвласником, як і тих 90 інших. ОСББ може створювати, так. Безперечно, але оскільки земля... належить, наскільки я розумію, так? Я не є земельником, не є архітектором, так? Наскільки ми розуміємо, що земля належить Міністерству оборони, то буде нелогічно, що міська рада, яка там не має власності, оголошує там конкурс. Тому поки що, можливо, там надалі ми, якщо будуть там певні роз'яснення юристів, ми зможемо в будь-який момент далі оголосити конкурс і виставити його, ну, іншим принаймні, лотом. Принаймні, теоретично, мешканці мікрорайону Ракова можуть собі створити ОСББ. Звичайно. І тут тоді не обслуговуватись так, в... Так. Дійсно питання в землі. Дійсно питання в землі, воно якби, ну, є якби механізм, ну, якби як можна вирішити, але знов-таки це має бути воля Міністерства оборони. Тобто питання тут більше по землі, а не по будинку. Так, чи є якісь терміни чітко прописані дещо, до якого часу от мешканці міста Хмельницького, які обслуговуються в ЖЕКах, мають визначитися з управителями, чи це буде муніципальна компанія, чи приватна компанія, чи чекати все ж таки, бо конкурс це буде для тих вже, хто не визначився, хто так? Не визначився. На сьогоднішній день для всіх. Тому що за час, відколи прийнятий закон номер 417, до управління житлово-комунального господарства не прийшло жодного протокола від мешканців, які визначились. Це вже скільки часу минуло? Два роки. Ну, можливо, просто люди не знають про це. Ну, це можливо і не знають. Ну, як вже більше людям доносити інформацію? Рік назад навіть психоз був вже певний, що все, ЖЕКів не буде, треба створювати ОСББ, і всі так, знали, навіть, що все, що вже кінець. Так, що все, ми про це говорили. І навіть це не подіяло. Ну, коли люди не хочуть знати, то вони й не будуть знати. Але коли у людей вже буде там певна економічна невигода там, від тих чи інших речей, то вони задумуються і будуть знати. Інакше ніяк.
Я зрозумів. Ну, в принципі, це те, що ви казали на початку передачі, що в будь-якому разі, якщо навіть призначили управителя, від нього можна відмовитись. Там, ну, правда, 2 місяці доведеться з ним жити, йому платити, мабуть, так, а потім... Це така процедура, оскільки, так, якби управитель, він ж теж, якби, є якась... Так. Що ж, я вам дякую, будемо на цьому завершувати наш ефір. Дякую всім, хто ці трошки більше, ніж півгодини приділив своєї уваги. До зустрічі!